друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що завершення війни в Україні може спростити процес вступу нашої держави до НАТО, також вліпив Путіну. Через це росіяни вкотре влаштували справжню істерику. Відповідні дописи вони розміщують в соцмережах. Так, перед вильотом до Вільнюса на саміт НАТО Ердоган заявив, що в Мадриді будуть розглянуті рішення щодо зміцнення структур стримування та оборони Північно-Атлантичного альянсу та підтримки партнерів, зокрема України. Ми також організуємо перше засідання Ради НАТО України, яке було створено як демонстрацію підтримки України з боку НАТО та союзників. Ми переконані, що якнайшвидше завершення війни справедливим і міцним миром сприятиме вступу України до НАТО, додав Ердоган. Росіяни у звичній їм манері заявили, що це черговий удар в спину. Вони також заявили, що турецький президент постійно йде наперекір кремлівському диктатору Володимиру Путіну. В той же час політолог Тарас Чорновіл розписав активність Зеленського та турецьке питання в себе в телеграм-каналі. Тут поступово розрібаємо результати мегаактивності Зеленського за пару минулих днів. Російськими реакторами для АЕС, які він хоче купити в Болгарії. Вже розібралися. А тут ще одне серйозне досягнення в договірній базі. Україна і Туреччина підписали меморандум про взаєморозуміння у стратегічних галузях промисловості. Там трохи всього різного намішано, а найперше БПЛА, що, звісно, дуже добре, якщо дійде до реалізації, але є дві проблемки. Перша, сама назва в українському варіанті дуже штучна, як турецькою – не знаю. Бо поняття «стратегічні галузі промисловості» – це глибокий і приглибокий совок. Як зрештою сам Зеленський, у світі діє вільний ринок, і стратегічним є все те, що власники вважають перспективним і прибутковим. А держава деколи, моделюючи певні напрямки розвитку своєї економіки, лише коригує поведінку бізнесу податковими пільгами чи здешевленням кредитів. Ця фраза у нормальному світі – це щось на зразок Майкла Джексона, заслужений діяч мистецтва США. До приходу Зеленського ми ж рухалися вперед, а не назад. І у нас оті стратегічні напрямки промисловості були переважно заяложеним журналістським штампом. Ним називали все, що давало притік валюти, продовольство і метал, де ми були гідними конкурентами, космічна є авіагалузь, та ще що завгодно для красного слівця. Потім появився недоросль, захотів ляпатися в історію, окрім мільярда дерев та зарплат учителям. По 4 тисячі доларів нафантазував якісь університети майбутнього. І головну мрію – спутнічок імені Зеленського. За відмову від доробки і запуску завідомо застарілого є нежиттєздатного куска металобрухту навіть одного міністра отих, стратегічні галузей вже поперли з посади. Так-так, міністерство придумали для реалізації кількох дитячих мрій інфанта. Другий за грубі мільйони супутник запустив, а той не запрацював. Отак і закінчилися стратегічні галузі. Але для декого несподівано почалося велике вторгнення, і для того ж декого ще несподіваніше. Воно забуксувало. І через цілий рік війни до Зеленського нарешті дійшло, що оборонка, яку він свідомо знищував, виявляється потрібна, престижна, а ще на ній можна так само красти. І ось лише пару місяців тому раптом стратегічними галузями оголосили оборонну промисловість. Хоча вона не потребує ніяких переназивань, а очікує грошей, замовлень і чесного управління. Тепер під свою нову вигадку Зеленський підписує протоколи про наміри, які неймовірно далекі від нормальних контрактів. Друге, це підписання виглядає особливо цинічно саме в частині БПЛА. Йдеться про майбутнє виробництво Байрактарів в Україні. Отже, компанія Байкар часу не гаяла, її менеджери прибули в Україну. Знайшли місце для заводу, яке б їх влаштовувало. І повернулися в стані глибокого шоку. Зелені чиновники почали з них лупити три шкури, як із наших бізнесменів, які вже не знають, як вижити під гетьманцівщиною. Туркам зразу виписали перелік із десятків, як не сотень паперових робіт на мільярдні суми. Усякі там погодження на підключення є підведення проєктів усіх комунікацій. Окрім самого будівництва, а ще моря лівих вимог для висмоктування грошей. Сельчук Байрактар, почувши все це, обурено вигукнув, що в них у Туреччині це все проблеми місцевих владців. Вони ж мріють про прихід інвестора, який платитиме податки і створить робочі місця. А в цій українській Азіопії суцільні треш та дикість. Він не знав, що в нас ще є стратегічна доктрина общіпування бізнесу, як гусака. Тесть Байрактара президент Ердоган попросив зятя не робити багато шуму, доки війна. Але не схоже, що найперспективніша стратегічна. Інвестиція таки прийде в Україну. А угоди щодо протоколів про наміри можна хоч вагонами підписувати. У Зеленського їх уже більше, ніж у всіх президентів і урядів до нього разом узятих. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!